Три дитячі будинки з Одеси та Миколаєва релокували до Чернівців, до кризового центру «Місто добра». Ну, а відтак 136 евакуйованих дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування зараз адаптуються до нового життя. Чимало з дітлахів вже знайшли свої родини, а решта ще чекають на нових тат і мам. Ольга Лучик про дитячі надії далі. Ось так нас зустрічають діти з миколаївського дитбудинку. Обіймають тепло і міцно, що не вирватися. Пережити ці малечі довелося багато. Місяцями жили у підвалах, у страху і невідомості. Та й сама евакуація була непростою. Були 7 мікроавтобусів. У нас від'їжджало 63 дитини. В кожній машині було по 10 дітей. Дітки у нас були віком від народження до 4 років. Важко було їхати. Чому? Тому що вони не були готові до такої поїздки. Вона дуже довго тривала. І комусь було дуже погано. Коли ти пригадуєш ці всі події, ну це дуже страшно. Тут у кожної дитини своя щемлива історія. Коли двоє діток, братик з сестричкою, яких взагалі знайшли в підвалі. Вони були біля собачок. На даний час у нас перебувають дітки з 3 дитячих будинків. Це спеціалізований будинок дитини номер 1 з Одеси, спеціалізований будинок дитини номер 3 «Сонечко» також з Одеси і спеціалізований будинок дитини з Миколаєва. В цілому це порядку 136 дітей. Це дітки, які залишились без батьківського піклування, та діти-сироти. Мацьопики – таку назву має їхній новий дім. Тут тепло, гучно і просторо, а ще багато іграшок. Будні у малечі цікаві і насичені. Ми дуже їх чекали, побудували площадки для них і підбирали меню. Ну, це для нас було новий досвід, оскільки до нас до цього приїжджали мами з дітьми, а це зовсім інше. Однак ми їх тут огорнули любов'ю, підтримкою. У місті добра для діток створили всі умови. І поки одні бавляться на вулиці, інші на заняттях. У 5-річного Матвія за графіком вправи з реабілітологом. У нього є незначні порушення з рівновагою, координацією і балансом. Ми виконуємо вправи на ніжки, на стопу, ходимо по ортопедичних килимках, займаємося на балансирах, займаємося з м'ячиками. Реабілітологи тут працюють зі всіма дітьми. Крім фізичної підтримки, малечі ще й потрібна психологічна. Деяким дітям потрібна фізична реабілітація, тобто навчити їх ходити, навчити їх їсти, а деяким просто потрібна психічна реабілітація. Це психологічно більше, щоб їх просто повіймали. Їм подобається особливо ігрова форма, коли ми там щось складаємо, щось ліпимо, щось там малюємо. Та в місті добра кажуть, не всі діти тут лишаються і пишаються, що майже півсотні малюків отримали люблячі родини. Співпрацюємо з нашою службою у справах дітей, то черга є. Діток хочуть, і люди здають документи, люди проходять навчання. Так що цей процес дуже добре, що він не закінчився з початком війни, а все поновилося. Тому дуже багато бажаючих, які б хотіли дітей взяти в сім'ю. Ну а поки у прихистку, кажуть, готові прийняти ще дітей і родини, які постраждали від дій окупантів. Запевняють, місця вистачить усім. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер.